Доброго дня. Я вирішив вакцинуватися, але в мене навіть не виникало ніяких сумнівів з приводу цього, адже я працюю в ковідному госпіталі з хворими на ковід. І незважаючи на те, що я перехворів, я все одно маю антитіла, але ці антитіла вони не говорять нам про те, що ми знову не можемо перехворіти. І так само перебіг повторного захворювання він може бути тяжкіший. Тому я вирішив вакцинуватися і провів це. Я вважаю, що без ніяких ускладнень мене нічого не турбує. Все добре.